Знайома картина. Прорив труби у сусідів і стеля та стіни поверхом нижче вже потребують нового ремонту. В будинку по вулиці Івана Франка, 150, таке трапляється часто, можна сказати, регулярно. Сьогодні відбулася така ситуація, що вчора визивали аварійну службу, і що прочистили каналізаційні стоки, тому що забилася і вода не протікала багатоповерхівці. Вчора аварійна служба не прийшла, сьогодні вони прийшли, почали пробивати, і на третьому поверсі почала, ми не знаємо, що сталося, на другий, перший поверх заливала. І в мене було, що цілу ніч над майкою сиділа, воду заливала. Мешканці багатоповерхівки вже не перший рік звертаються до ІТВ-сервіс зі скаргами. Люди кажуть, що з часу введення будинку в експлуатацію тут не робили жодного ремонту. Проблема у всьому. І в під'їзді, і в трубах. Ми гроші платимо, а ніякого ще лампочку не закупили. Сам будинок, наголошують жителі, аварійний. Каналізаційна система у всьому будинку прогнила і потребує негайної заміни. Дах постійно тече, але його ніхто і не збирається лагодити. Начальник ЖЕКа у мене пенсіонерки, і у мого чоловіка теж пенсіонер, попросив, у мене криша зимою потекла, 7 тисяч попросив. Пані Маргарита говорить, що вони з чоловіком самі за власні кошти і власними силами відремонтували частину даху, що над їхньою квартирою. Я не маю тільки грошей без пенсії, 1500 гривень дасти, 6 тисяч за кришу. Жителі багатоповерхівки говорять, що комунальні послуги вони сумлінно щомісяця сплачують, але на що витрачаються гроші, не знають. Усе доводиться робити самим. Гроші платимо, а ЖЕК взагалі нічого не робить. Навіть копійки не робить, ніякі, навіть самі косами перед домом, бо навіть не прийдуть не скосити. І за що платити вже? У мене постійно сплачені, можете перевірити. Люди кажуть, що терпіти такі поневіряння вже немає сил, тому звертаються до відповідальних служб і відомств, аби ті нарешті почали щось робити.